Мінохорони здоров'я розробило нові правила щодо безпечного перебування учнів молодших класів у школі в період пандемії. Школярі з 1 по 4 класи зможуть переміщатися коридорами без використання захисних масок. У разі підтвердження випадку зараження в одного з учнів, весь клас має піти на самоізоляцію. Про це розповів міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. В регіонах, що відносяться до помаранчевого рівня епідемічної небезпеки, педагогам в процесі викладання навчальної дисципліни буде рекомендовано використовувати захисні щитки, а решта, якщо в жовта або в зеленій зоні перебувають, в такому випадку просто дотримуватися відповідної дистанції. На вході в школу повинні бути антисептики, вчителі та учні зобов'язані пройти температурний скринінг. Протягом усього дня після кожного уроку мити руки. Детальні правила перебування дітей у закладах освіти з умовами дотримання необхідних заходів безпеки будуть оприлюднені на сайті Міністерства охорони здоров'я. Водночас, за неофіційною інформацією, триватиме такий режим до 20 вересня. Потім учні знов повернуться до дистанційного навчання.